сьогодні ми зробимо 1000 порцій борща. Ти відвідав понад 115 країн. А ти впевнений, що ти поїдеш на берег океану? Ти головний ініціатор того, щоб покуштувати якусь діч. Кожа здирається, вона ще отак от робить, і в блендер якісь спеції. На. Я буду президентом. Клас, я буду президентом. Ану, давай. Коли багато людей стає краще, то і держава стає краще. Дуже і дуже сподіваюся, що країна стане прямо